Вітаю! 2017 рік проголошено роком Української революції. Саме в березні цього року виповнюється 100 років від її початку. Саме у ці дні було створено Українську Центральну Раду. Період з 17 по 21 роки фахівці вважають чи не найважливішим і найскладнішим в історії України 20 століття. І саме про це ми сьогодні будемо говорити у студії з моїми гостями. Це кандидати історичних наук Олександр Крупка і Петро Долганов. Вітаю вас, панове. І почнемо з того, що ми маємо розуміти під визначенням Української революції. Пане Петре. В політичній науці є загальне визначення революції, якщо просто, без складних формулювань, це кардинальні зміни в суспільно-політичній, соціально-економічній і соціокультурній сферах. Відповідно, Українська революція мала передбачати такі зміни в українському випадку. Якщо ми говоримо про Центральну Раду, то це кардинальні зміни в політичній сфері. Ми проголосили парламентську республіку, зрештою, в процесі розгортання цієї революції. Це кардинальні зміни мали настати в економічній сфері, але вони радше існували як проект. Тобто знесення дворянського землеволодіння, відміна всіх попередніх форм господарювання, які були пов'язані з феодалізмом, самодержавством російським. І це зміна цінностей, це культурні трансформації, це перехід до демократії, до демократичних цінностей, свободи, культурної автономії меншин. Тобто багато таких речей, вони існували в проєкті тої революції, в ідеях її творців 17-20 років. І лише частина з них, на жаль, була втілена, але був такий намір. Тому ми можемо говорити про революцію. Зрозуміло. Пане Олександре. Так, і це здобуття незалежності, власне. Це підсумку. Також боротьба за незалежність. Це передусім боротьба за незалежність. Це передусім, так. Пане Олександре, чи можна період із 17 по 21 роки вважати вершиною національної визвольної боротьби? Зрештою, це був пік. Однозначно, що це був пік. Прогресивні настрої були якраз на вершині всіх прагнень людей. І, відповідно, потім це все пішло на спад. Я, думку свого колеги, скажу про те, що під умовною назвою «Українська революція» чи взагалі «Революція» ми маємо на увазі не тільки сам хід певних перетворень, як саму потенцію або можливості її. І без сумніву, в самій революції, власне, 1917-21 років, ми бачимо кілька піків. І без сумніву, станом на березень чи квітень 17-го року, це були лише передумови тих зрушень, які уявлялися бажаними. Тому, без сумніву, що на початок розмови можна сказати? Що, звичайно, 1917 рік він відкривав безмежні можливості і водночас оголив чимало безмежних проблем, які стояли перед народами Російської імперії, перед елітами імперії, якої вже не існувало, яка розпадалася, і перед новою, зокрема, українською інтелігенцією, яка стояла перед вибором шляху розвитку. Тобто це теж треба розуміти, бо ми постфактум оцінюємо події революції, і ми розуміємо, що це був такий перманентний стан. Але разом з тим він постійно передбачав різні повороти, відкати назад, і навіть революційні хвилі були різні. Десь були навіть спроби контрреволюції або повернення на попередні позиції, була боротьба. Не така вже романтична і приємна з точки зору якихось цікавих розповідей. Тобто під революцією ми маємо на увазі справді можливість зміни в статусі народів, зокрема українського народу, після того, як Російська імперія перестала існувати. Є таке поняття в історії, в політології, як імперський обруч. Поки існувала імперія, було все стабільно, більш-менш зрозуміло і передбачувано. Революція станом на лютий-березень 17-го року – це була ситуація, коли обруча не було, влада зникла, законодавство захиталося і з'явилася можливість щось змінювати. Але куди піде Російська імперія як держава, куди піде Українська революція, це було відкрито практично на кожному етапі українських подій. Так що справді можна говорити про те, що в 1917 році все почалося, і
Можна говорити лише про різні етапи революції, про всплески, про використані чи невикористані шанси. Але без сумніву, для української нації, для українського народу, для української державності, бо так чи інакше ми оцінюємо минуле через призму політичної боротьби, через призму сучасної незалежної України, без сумніву, для нас це була можливість опанувати те, чого ми не мали впродовж попередніх кількох століть, коли не було державності, коли не було можливості плекати українську культуру, коли не можна було зберігати потенціал українського народу і інших народів, які тут жили, коли справді Україна і українці, і народи України були поставлені на межу виживання економічного, соціального і політичного. Тобто це ситуація можливостей, і саме через ось таку призму варто оцінювати всі наслідки революції. Чи були використані ці шанси, чи отримали ми на виході бажане? Зрозуміло. 100 років тому створено Центральну Раду, представницький орган громадських, політичних, професійних і культурних організацій. Поступово вона перетворилась на такий справжній керівний орган національно-демократичної революції. За короткий час Центральна Рада з представницького органу українського громадського руху переросла у повноцінний парламент. Пане Петре, такі пертурбації, такі за короткий час, такі етапи реформування, чим вони були викликані? Перш за все, це був період хаосу, розпаду попередньої системи, попередньої політичної системи, яка будувалась на абсолютній монархії, на самодержавстві. І в такі періоди хаосу трапляється так, що події розгортаються дуже стрімко, і іноді керівники можуть не встигати за подіями. В таких умовах часто не зрозуміло взагалі, хто керує, хто диригує тим процесом. Тому що самі події можуть вплинути на керівництво, потопити його тим стрімким своїм розгортанням. Тому тут важко якісь закономірності виводити про той період, говорити, що це було обумовлено тими і тими чинниками. Так склалося, тому що розгорталися революційні події в Росії, і вони прийшли в Україну, і Україна виявила бажання, і еліти виявили бажання скористатися можливістю, щоб спочатку здобути автономію в Україні, а потім поступово вони прийшли до ідеї незалежності. Це був першопочатково парламентський проект, тому зрозуміло, що Центральну Раду проголосили парламентом. І це був дуже демократичний проект за задумом. От коли Україна в 91-му році проголошувала незалежність, і коли в 96-му ми приймали Конституцію, ми відштовхувалися від президентської і напівпрезидентської моделі управління. Нічого подібного не було у випадку з Надніпрянщиною на момент початку революції. Це був парламентський демократичний проект, і нам потрібно зробити певні висновки, чи, можливо, взяти за основу таку ідею парламентаризму, тому що мені здається, що сьогодні парламентаризм був би значно доречніший для української системи, ніж та змішана модель, яку ми використовуємо, яка постійно викликає кризи політичні, уможливлює конфлікт всередині виконавчої гілки влади. Сьогодні його немає, але він потенційно завжди десь там живе, оскільки прем'єр, не виключено, що після виборів може стати противником президента. От. Тому цей проект за задумом був дуже хорошим, дуже таким демократичним, проєвропейським. Це проект був дуже мультикультурним, тому що в тому парламенті було визначено квоти для представництва етнічних меншин відсоткові. І ми одна з перших держав в Європі, яка пішла таким шляхом надання культурної автономії. Також це 17-18 рік, треба розуміти, що більшість країн Європи, навіть ті, які ми сьогодні називаємо класичними демократіями, не були в сучасному розумінні того слова демократіями. В Британії виборче право загальне в 18-му році тільки було введено. От, власне, у 17-му році... Тому це дуже прогресивний проект був на стану 17-му на році. Чию модель ви взяли за зразок? Чи це була своя, унікальна?
Значною мірою це була модель, яка до того обґрунтовувалася різними лівими течіями, зокрема в соціалізмі. Треба розуміти, що це був дуже лівий проєкт. Національно-демократична революція 17-го року – це торжество лівих ідей, лівих партій, а переважна більшість національно опертих політичних сил в Україні були лівими на той час, тобто соціалістами тою чи іншою мірою, чи більш демократичними, чи навіть радикальнішими соціалістами. Всі вони переважали в Центральній Раді тоді. Були елементи поєднання різних ідей, в тому числі, якщо ми говоримо про культурну автономію меншин, це була ідея ще з Австрійської імперії, з 19 століття, культурної автономії Бауера і Реннера, таких вчених відомих, які теж стояли на соціал-демократичних позиціях, тобто лівих позиціях, і розробляли такий проект для багатоетнічної Австрійської імперії, що там меншини мають отримати автономію. Ми ж доповнили це ще ідеєю політичної автономії. Навряд чи ми можемо зараз сказати, що ми скопіювали якусь існуючу вже модель в Європі, тому що більшість європейських країн на той момент були далеко не настільки прогресивними в своїх демократичних устремліннях. Це було втілення, скоріше, ідейних проєктів, які існували. Головним чином, лівих ідейних проєктів. Ми не запозичили, ми не скопіювали, але скомпілювали, тобто взяли потрошки з різних вартих уваги. Пане Олександре, революція і її три етапи – Центральна Рада, Гетьманат, Директорія. Що кожен із них дав для України тогочасної? Справді, сьогодні є такий поділ, він вважається вже ледь не канонічним. Його варто сприймати, очевидно, як, з одного боку, розгортання цілісного революційного проєкту і разом з тим намагання коригувати недоліки попереднього, у зв'язку з набутим досвідом. Адже ми розуміємо, от як пан Петро правильно зауважив, тобто 17-й рік, але ми не маємо тільки зараз бути націлені на аналіз чи розуміння 17-го року, адже революція тривала кілька років і, очевидно, вона теж пройшла певні етапи. Так ось, справді, ідеал парламентської республіки, він же ж теж в 17-му році, на межі 17-18 року, він зазнав дискредитації і поразки. І завершився авторитарним поворотом, переворотом гетьманським, коли практично країна повернулася до більше такої сильної виконавчої влади, зосередженої в руках диктатора або сильного президента, сучасною мовою сказати. Але разом з тим, на третьому етапі знову ситуація повернулася до нібито парламентських форм урядування, доповнених ідеєю директорії, тобто одноосібного лідерства і певної виконавчої вертикалі, військової диктатури, яка втілилася в особі диктатури, такої м'якої, за українськими мірками, диктатури Симона Петлюри. І разом з тим це все відбувалося вже на фоні розгортання неконтрольованих процесів селянської революції, яка взагалі є окремою частиною революції, яка не контролювалася ні Києвом, ні іншими там владними інституціями, яких можна тільки було використати. І, до речі, ті політичні сили, які використали селянську революцію, ті значною мірою і прийшли до влади. Я маю на увазі тих, хто, зрештою, став основним бенефіціаром потім революції, які, зрештою, присвоїли весь потенціал революції 17-21 років, а переможцями значною мірою стали російські більшовики. Вони потім, так би мовити, переписали історію і все найкраще, що було в революції, переписали собі. Ну, разом з тим, затоварувавши всіх інших учасників революції, своїх опонентів, як контрреволюціонерів. Так що на етапі 19-21 років ми бачимо мішанку політичних моделей, і в якомусь сенсі це вже була взагалі дискредитація українського проєкту як такого, тому що стало зрозуміло, що немає відповідальної влади, немає єдиного курсу, який дуже був важливий. Ну і до того ж, в умовах безперервних внутрішніх конфліктів і постійної агресії з боку сусідніх держав, більшовицької Росії, відроджуваної Польщі,
Антанти, яка теж намагалася посилити свій вплив на південь Росії, як тоді називали південноукраїнські землі. Все це призвело до втоми від революції і, зрештою, до падіння багатьох українських урядів, до військової поразки. Ну, але знов-таки ж, ще раз хочу сказати, якщо повертатись до здобутків, то без сумніву треба починати, напевно, з здобутків. Здобутки були. Адже справді українські лідери на кожному етапі революційного піднесення вони декларували певні позитивні політичні цінності. До речі, от нагадаю, що в 17-му році, от, дивлячись навіть відозву, першу відозву Центральної Ради, йшлося про те, що було відчуття виходу ситуації з-під контролю, було відчуття можливості перетворення української державності в анархію. Тому заклик був такий: зберігайте спокій, організовуйтесь. В якомусь сенсі в 17-му році була ідея до питання, яка модель, який бажаний устрій. Можливо, він теж ще не був до кінця сформульований, він лише формувався в процесі обговорення, в процесі боротьби. Але одна з течій цікавих – це Україна самоврядних громад. Ясно, що можна піддавати сумнів у цьому і навіть іронізувати з приводу цієї ідеї, але вона справді реалізовувалася. Заклик був такий: організовуйте владу на місцях, так? Будьте відповідальні перед своїми громадами, не допускайте цих ситуацій мародерства, забезпечуйте правопорядок. З одного боку, можна сказати, а де була центральна влада. Але якраз і в цьому і полягала ситуація першого етапу революції, що центральна влада була слабкою, вона розуміла це, але вона покладалася на всі конструктивні державницькі, правові і моральні сили, які могли б забезпечити, бодай, мінімальний порядок на місцях в умовах, коли ідея політичного устрою правління лише визрівала. І по великому рахунку, 17-й рік він вже ж пройшов в очікуванні установчих зборів, якщо інакше кажучи, в очікуванні формування Конституції. В очікуванні великого російського парламенту, який прийме Конституцію. Тобто в 17-му році оце це зацепеніння, яке нам видається такою паузою, було намаганням вийти на єдиний проєкт облаштування Росії в майбутньому. Тому з одного боку це велика робота, яка була проведена, з іншого боку, звичайно, що часу було надто мало, бо у цьому демократичному проєкту облаштування Російської імперії був кинутий виклик у вигляді більшовицького авторитаризму, який по великому рахунку перекреслив і установчі збори, тобто загальноросійський парламент, і заперечив єдину конституцію, і взагалі заперечив мирний, демократичний перехід влади і облаштування Росії на ось оцих демократичних правових засадах. Тому зрозуміло, що цей момент жовтня-листопада місяця, він знову-таки ж перетворив ситуацію на передбачувану, і вже всі інші українські режими, зокрема і Центральна Рада, а потім гетьманат, українська держава часів гетьманата, вона змушена була реагувати на зміну імперського центру, на появу нового імперського центру у вигляді більшовицької Росії. І все це утруднювало внутрішнє перетворення, робило український проєкт все більше і більше складним з точки зору реалізації. В умовах, коли не було консолідовано ні політичної еліти, не було сформовано достатніх підстав для об'єднання населення на позиціях ось єдності нації, громадянського суспільства, і коли постійно миру та спокою були серйозні виклики у зв'язку з спокусами популістського вирішення проблем. Ну і, власне, все це ускладнювало ситуацію, ускладнювало українську революцію, перетворюючи її дуже часто на політичну боротьбу, а дуже часто на криваве протистояння окремих верств населення, окремих політичних партій, ну і, зрештою, окремих держав між собою. Зрозуміло. Маєте щось додати? Додавайте, не соромтеся. Я б хотів зазначити, що поразка цього проєкту парламентаризму значною мірою вона була дуже закономірна, хоч в таких умовах і важко говорити про якісь закономірності, в таких умовах хаосу, але були певні об'єктивні причини. Перші вибори в Російській імперії були проведені під час революції 1905-1907 років. Ми говоримо про території колишньої Російської імперії, українські території,
якщо ми говоримо про Центральну Раду. Люди не розуміли достеменно до кінця, як проводити вибори, як самоуправління організовувати. Самоврядні громади, про які пан Олександр зазначав, де вони могли формуватись? Вони формувалися містом. Містом, яке мало самоуправління, яке обирало частину хоча б своєї влади. Але ми знаємо, що такого самоуправління повноцінного в Російській імперії в містах ніколи не було. Не було на чому виховати цю традицію самоврядування, традицію громадянськості взагалі. Тому відсутність такої культури, досвіду, воно обумовило той хаос, який привів до того, що в нас ми знову повернулися до монархічного проєкту. Тобто, ну, єдиною життєздатною формою політичного врядування на українських територіях, які входили до складу Російської імперії, виявилась монархія. Монархія, яка це період, нетривалий період скорогетьманату Скоропадського, який чи не єдиний впорядкував все в політичному житті, режим, який єдиний за період революції зміг навести лад на місцях. І парламентські форми виявилися абсолютно недієздатні, бо того досвіду не було. Інфраструктури інституційної, інститутів на місцях не було сформовано. Тому ми важко було будувати парламентську державу після такого тривалого періоду перебування в країні, яка не дозволяла виборів, повноцінних виборів, яка не виховувала відповідальних громадян. Разом з тим, вихованню відповідальних громадян, Українська революція велику увагу приділяла українським школам і тому поколінню, яке виросте і буде виховувати наступне покоління. Чому так? До речі, якраз до здобутків революції, бо все-таки ми, знаєте, оцінюючи революцію з точки зору її завершення, вона, очевидно, завершилася поразкою і української державності в цьому автономному і навіть незалежному самостійницькому варіанті. Інша справа, що далі було намагання влади якось вирішувати українське питання в межах вже радянського проєкту. Це теж, до речі, цікаве продовження української революції. Але, без сумніву, один з позитивних аспектів української революції 17-21 років – це, звичайно, початок українізації або початок повернення до збереження української культури, до збереження української мови. До речі, в перших одразу відозвах і майже у всіх постановах і партійних з'їздів, і військових з'їздів йшлося про підтримку української мови, про запровадження української мови в діловодстві, в системі навчання. І ми бачимо в 17-му році цілий ось такий вибух появи нових середніх навчальних закладів, українізація університету Святого Володимира. Далі в 18-му році, за часів української держави, відомий факт про утворення нового університету в Кам'янці-Подільському, що є теж одним з здобутків цього періоду, який не був перекреслений навіть за пізніших часів. Вихід україномовної преси. До речі, справді треба підкреслити, що досвіду проведення реформ, досвіду взагалі політичної відповідальності було вкрай обмаль, і в якомусь сенсі ось оця ситуація обмеженості політичного українського руху, вона далася в знаки в 17-18 роках. Тому, без сумніву, один з таких позитивних моментів революції – це намагання повернутися до збереження української мови та культури. І ось ми бачимо, хоча б в цьому аспекті, ми бачимо дуже кілька яскравих проявів. Я вже не кажу про те, що йшлося про запровадження закону про національну персональну автономію. Таким чином, в українській державі, чи в Центральної Ради, було забезпечено кожній національній меншині належний рівень збереження їхньої мови та культури. Це, до речі, було актуально для багатьох регіонів тогочасної України, в яких, як в Рівному, не переважала українська громада,
а великими громадами була польська, єврейська. І це теж в якомусь сенсі є однією з елементів культурної політики. Бо я б тут, скажімо так, дивився б на процес культурної політики і з точки зору українізації, і з точки зору збереження ось цього національного громадянського миру, що було актуально для того часу, зокрема для збереження авторитету влади у містах, адже міста, містечка, вони значною мірою мали такий мозаїчний характер, і тут потрібно було діяти більш тонко, обережно, що, до речі, Центральна Рада і демонструвала. І мені здається, що от потенціал політичної політики, культурної політики, він значною мірою позитивний, і, на жаль, потім згортання і українізації, і гарантування національним меншинам їхніх культурних, мовних та персональних прав. Це один з добутків, які, на жаль, потім були ліквідовані. І ми тільки от зараз, я маю на увазі, в часи Незалежної України, повертаємося до ось цього демократичного, міжнаціонального такого проєкту побудови української демократичної держави, але разом тим забезпечуючи права усім меншинам, декларуючи їхні конституційні права, дозволяючи їм забезпечувати свої культурні права на законодавчому правовому рівні. Так що в цьому сенсі, звичайно, можна говорити про потужний всплеск української культури. До речі, можна тут згадувати і про появу театрів, власне, і про появу музичних колективів, і про, умовно кажучи, це був час розквіту української культури. Академія наук, академія мистецтв. Академія наук, так, звичайно, закладання національної бібліотеки. Все це, але знову таки ж, бачите, це ми зараз знову таки ж перейшли на інший рівень революції. От ми з вами згадували про політичний рівень, революція в містах. Селянська революція, яка йшла своїм напрямком і мала тут свої закрути, свої піднесення і падіння. Є була культурна революція, тобто це тисячі, десятки тисяч людей на місцях працювали на ось цю ідею українського культурного відродження. Хтось був заангажований в політику, хтось не був, хтось працював в освітніх середовищах. Просвіта, так, національне культурне товариство, це практично був такий момент відродження просвіт і національних товариств, єврейських, польських. Все це теж, можливо, непомітно, але теж складало важливий потенціал революції. І ми маємо теж враховувати ці здобутки і зараховувати їх до великих плюсів українського революційного піднесення, намагаючись таким чином позитивно оцінювати цей революцію, яка народжувалася зсередини, з потреби людей реалізовувати свій національний, культурний, особистісний потенціал. Без сумніву, українська революція, це що треба відзначити, дала можливість кожній людині, кожній мовній, національній, культурній громаді знайняти своє місце в майбутньому українському проєкті. І про це завжди підкреслювали представники Центральної Ради, що в українській державі буде знайдено місце для усіх громад, для усіх людей, які мають позитивне налаштування, правову свідомість і культурний потенціал. І мені здається, що цей заклик, він залишається досі актуальним, і він, до речі, приваблює, як на мене, і досі і українців, і багатьох представників національних меншин, і, можливо, навіть громадян інших держав, які бачать в Україні, попри всі труднощі сьогоднішнього дня, потенціал для розвитку і потенціал для саморозвитку. Тому навіть Україна сьогодні є цікавою і перспективною з точки зору збереження тут певних проєктів, які не можна реалізувати в сусідніх державах, які йдуть шляхом авторитарного проєкту або шляхом заперечення прав людини і громадянина. В цьому сенсі ми продовжуємо йти цим шляхом, хоча важким і болісним, подоби правової держави, громадянського суспільства. Ну і, звичайно, більш оптимістично сприймаємо наслідки сучасної української революції, попри всю складність і неоднорідність, нелінійність сучасних процесів. Сподіваюся, власне, дивіться, мушу перебити, згадаємо всі ті події впродовж 20-го століття, Українська революція, 17-й рік, потім 85-й рік розвала Радянського Союзу, потім Помаранчева революція, потім Революція Гідності. Практично всі вони
революції, ну назвемо так це все одним словом, вони виростали на тому, що українська культура була пригноблена. Тобто розвиток української культури, збереження традицій, збереження цієї культури всі революціонери мали на меті. Саме з цього. Очевидно, це і є отим рушієм, який може підняти маси, пане Петровичу. Власне, я часто говорю студентам, коли заходить мова про, наприклад, УПА, Бандеру, що якби не інтелігенція 19 століття, то Бандера ніколи не знав би, що, хто він такий, і ніколи не народився б. Це по-перше. Це дуже велика значимість культури. Це ідентичність, вона виховує. Тобто всі борці, які відстоювали незалежність, десь там воювали за Україну, вони спочатку мали народитися і усвідомити, чому вони хочуть це робити. А це культура, це освіта. І це дуже важливо для національної ідентичності, тому що, як сказав в 19 столітті відомий італійський поет-націоналіст Дадзельо, коли Італію щойно об'єднали в 1871 році, він сказав, окей, ми створили Італію, тепер треба італійців створити, тому що більшість з них не мали того рівня свідомості в новій державі. Тобто це був абсолютно новий політичний проект, новий політичний режим під назвою «Національна держава». Абсолютно модерний. Ми маємо говорити тут про націотворення nation building, як англійською це звучить. Бо не було ніякого відродження. Ми не відроджували, тому що того ніколи не існувало в минулому. І під цим оглядом культура мала мега важливе значення для ідентичності. І те, що відбувалося в умовах революції 17-20 років, це початки проекту культурного. Тобто українську культуру пригноблювали. Ну, мова йде, можливо, не про пригноблення того, що існувало, а про перешкоди розвитку, тому що багато чого з тої культури треба було елітам якось переробити в продукт, доступний для більшості населення, як його презентувати. Його треба було створити. Як сказав Гелнер про Східну Європу, взагалі про всі східноєвропейські нації, тут не існувало, він зазначав, що для створення модерної національної держави потрібно два партнери шлюбних. Це власне сама держава і висока культура. І в Східній Європі більшість народів не мали цих партнерів. Вони потребували створення їх обох, і держави, і високої культури. І от тим і займалася українська інтелігенція, українська еліта. Ясно, що проблема в тому, що 17-20 рік і ті речі, які ми зараз обговорюємо, академія мистецтва, академія наук, це дуже елітарні речі. Вони творились елітою, яка складала дуже незначний відсоток населення в Україні. А треба розуміти, що щоб донести то до більшості, більшість треба було спочатку зробити грамотною. Україна в час революції – це, здається, понад 80% неграмотного населення. При тому грамотність переважала серед містян, а міста були не українські. І урбанізація, і індустріалізація, і лікбез успішний – це результат вже радянської політики на територіях під юрисдикцією Центральної Ради, потім Гетьманату, ну, крім Волині, яка війшла до складу Польщі після поразки революційних змагань. Тому такі речі треба розуміти. Звідти в нас стільки суперечностей, тому що людей навчили читати і донести ту ідею культурну радянськими символами вже свого часу. І багато елементів державності ми отримали не з національно-демократичних устремлінь, а з іншого проєкту, який прийшов до нас зі Сходу. Але того проєкту в нас не було б, якби не було, можливо, визвольних змагань 17-20 років. Можливо, Ленін і не надумав би створити радянську Україну, а кордони радянської України, вони заклали передумови кордонів сучасної України. Зрештою, Ленін не думав про революцію, він думав тільки про переворот, а там далі як Бог дасть. Тоді українська революція, пане Олександре, зазнала поразки. Основна причина – це те, що внутрішні незгоди під час зовнішньої агресії. Чи не подібна ситуація зараз у нас в країні? На вашу думку? Ну, без сумніву, паралелі існують, хоча, перекрутивши тепер цей годинник історії на 100 років вперед і потрапивши у сучасний день, ми розуміємо, що ми маємо набагато потужніші і стартові умови, мали
і потужніший потенціал. Як би там не було, впродовж навіть у цих 25 років, навіть за останні роки, ми маємо інституційну державу, ми маємо еліти, хоч вони можуть і нам і не подобатися, але вони мають свій інтерес, і дуже часто вони цей інтерес пов'язують з Україною. Вони можуть бути зажерливими, вони можуть бути корупційними, вони можуть бути не українськими за багатьма своїми ознаками, але вони сформувалися тут своїми інтересами, і вони значною мірою, принаймні, є територіальними елітами, чого не було у 17-18 роках, тому що у той час багато хто ще не визначився своєю ідентичністю, і це, до речі, було проблемою для багатьох навіть національних лідерів. От, скажімо, для того ж самого гетьмана Скоропадського, він теж важкий шлях пройшов до розуміння себе національним лідером. Так, адже в нього цікавий взагалі досвід, він був одним з ад'ютантів Миколи II, це був генерал, уславлений, один з генералів Першої світової війни, і він дуже важко через українізацію армії, через вільне козацтво, до речі, він був одним з лідерів вільного козацтва, через, до речі, теж більшовицьку агресію, через падіння Російської імперії, до якого він був все-таки більш тяжів. Він все-таки прийшов до розуміння, що треба рятувати хоч частинку чогось. А він як людина певного виховання, як офіцер, як людина, яка схильна дотримуватися закону і порядку, зрозумів, що принаймні в цьому хаосі, який насувається, можна зберегти хоча б частину території. І українська держава, це може бути тим острівцем стабільності, який можна потім, можливо, розширювати до межі якоїсь більшої батьківщини. Так що багато хто приходив до розуміння української батьківщини в результаті багатьох ось таких струсів, внутрішніх, очевидно, міркувань. І це все було. Тому зрозуміло, що сьогодні у нас більше можливостей для формування партії, для громадянських організацій. У нас, по-перше, в 90-х роках і сьогодні ми можемо спиратися на майже тотальну, абсолютну освіченість населення. Тобто, по великому рахунку, для того, щоб сьогодні розуміти своє місце в українському суспільстві, не треба вже отримувати якусь базову початкову освіту. Вона є. Більше того, сьогодні, на відміну від 17-18 років, де роль інформаційної пропаганди і маніпуляції був величезний, сьогодні є різноманіття засобів масової інформації. Сьогодні можна отримати цю інформацію і визначатися, хоч ясно, що і тоді, і зараз це важко робити, бо це потребує зусиль, але сьогодні поінформовані суспільства більше, рівень освіченості більший. Ну і зрештою, ми не живемо в ізольованому просторі. Ми маємо діалог поколінь, ми маємо реальний діалог всередині суспільства, ми маємо можливість навіть порівнювати себе, свій розвиток з розвитком сусідніх народів. Українці мають можливість виїжджати за кордон, там навчатись, там працювати. І це теж працює, як не дивно, не на якийсь такий монархічний, авторитарний чи тоталітарний проєкт, а працює все ж таки на таке неоднорідне, складне суспільство, яке намагається визначатися зі своїми пріоритетами, визначатися своєю ідентичністю, і в результаті все ж таки переважно мирного діалогу всередині країни визначатися з пріоритетами майбутнього. Єдине, що справді є подібним з 17-18 роках, що, на жаль, оце процес цього визрівання політичної нації і формування в результаті політичного діалогу, політичного проєкту, він знов-таки ж ускладнений зовнішньою агресією, втратою території. Ми змушені постійно відволікати ресурси і так чи інакше робити поправку на можливу втрату незалежності. А це призводить до того, що частина політичних прав загрожена, і реформи не так рухаються, як ми хотілося. А на жаль, це така небезпечна тенденція, але, ще раз кажу, потенціал української держави і української нації набагато вищий, і я впевнений, що ми вистоїмо і переможемо. Ми, власне, озброєні, оскільки ми маємо досвід. Тобто ми готові до всього. І позитивний, і негативний. Друзі, спасибі вам за участь у програмі. На жаль, час передачі вже вичерпано. І я нагадаю, що сьогодні гостями у мене були історик Олександр Крупка і політолог Петро Долганов. До зустрічі в ефірі.